Звук є чи нема? Зараз з'явився чи ні? Звук є чи нема? О, з'явився. Супер. Зараз. Супер, та я взагалі тут технічний директор. Все тут намотила. Добре, ну тоді починаємо. Я тут розказувала, що у нас все пішло, як завжди, не за планом, що і не дуже дивно, тому що не зрозуміло, коли воно взагалі йде за планом. Тому що зараз ці вірусняки, тож у нас син вдома, знову зі вчорашнього дня у нього температура, там всі діла, ну нічого. Все зробимо, все буде добре. Вже краще, але вночі було не дуже. Тож я перемістила з Архікаду 3DS. Ось ви бачите такі волни, дуже гарні. Для цього, що я зроблю? Я зроблю, накладу Edit Poly, оберу всі вершини, використаю Well для цього і вже потім накладу Smooth. От виходить таке. Тепер вся геометрія окей. Так, що ми сьогодні робимо? Я розповідала, що все ж таки обрала спальню для своїх експериментів. Також ще завантажила, придбала сьогодні матеріал, який ще не використовувала. І будемо сьогодні експериментувати, як то сказати. Ось у мене є такий невеличкий колаж. Це наше інспо, яке ми минулого разу підбирали. У нас буде багато скла. Це скло у нас буде для гардеробної саме тут, для входу у ванну кімнату, душова кабінка також буде з цього. Ну, власне кажучи, ото таке. Я підібрала таку мінімалістичну кровать, ліжко, пробачте. З одного боку у нас буде, зараз я відкрию плани наші. Він виглядає ось так. З одного боку у нас тут буде таке місце для туалетного столику. Можливо, ми у ці місця трішки підвинемо, подивимось. Я обрала ось таку ванну. Вона у нас вже є у завантаженнях. От я не бачу, я її, мабуть, ще не завантажила до проєкту. Я її тільки дивилася у інших кольорах. Так, у нас така ванна. Потім я ще думала використати нарешті оцю модель, тому що я її ще не підключала. Мені щось хочеться її. Якщо бачили таку модель, ну 100% бачили, там дуже прикольно тече вода ось так. Дуже класно. І у мене там ось така стоїть мийка. І буде такий подіум теж скруглений. Я не знаю, буде він з дерева чи з такого ж терацу, але ми терацу трішки підберемо такий більш бежевого кольору. Бачите, він такий rough, дуже такий текстурний. Я думаю, що буде виглядати гарно. Подивимось, як там цю текстуру зробити. Ось тут вона так вмикається. І така штуковина. Не знаю, вона саме така велика сама по собі. Подивимось, як вона буде в інтер'єрі виглядати. Але мені щось хочеться її використати. Ой,
як гарно. Мабуть, сьогодні будемо робити сонячне світло, такі промінці гарні. Це теж собі заскріню, таке дуже-дуже гарне. Вже хочеться сонечка якогось, я не знаю, де воно те сонце. Де воно те сонце, не зрозуміло. Десь сьогодні така, трішки підспівую. Так, питаннячка, якщо що, можете задавати. Якась така душова, але нам треба буде тропічний душ, я так думаю, тому що ми будемо робити скло до стелі. Окей. Якось так. Я думаю, що це все поки що нам потрібно. Ще я там хотіла такий гарний був ковер. Килим. Ось такий. Але, можливо, він буде у вітальні. Не впевнена. Так, ну добре, я ще штори завантажу. Та-ра-ра-рам, та-та-ра-та-там. Такий вітерець. Гарний. Такі вони велюрові, чи що тут таке. Ось така шторка теж прикольна, тому що я хочу тут ось цю тканину, гусячу лапку застосувати десь, але ще не впевнена. Я її завантажила, але ще не знаю, підійде вона чи не підійде. Ну, добре, curtains у нас такі є. Ну, мабуть, що виграють поки що оці. Давайте спробуємо. Ще я там на склі хотіла штори між ванною кімнатою. Ось там, мабуть, такі гарно буде, але, а може, пухкіші якісь. А може, там саме, типу, відкрите вікно, і воно так розвивається з ванної кімнати. Ну, то вже лірка, звичайно. Давайте ще ось ці завантажимо. І спробуємо вже щось робити. Ще у мене тут були десь вікна нові. Хочу теж їх спробувати.
Кофе я все ж таки зробила. Дуже, дуже смачно. Оці вікна. Там якраз з такою перетинкою. Вікно. Добре, отже, починаємо. Зараз я збережу це все. Ось так. І загружу сюди наші матеріали. Я зараз користуюся загальною моделлю, але може то і не дуже добре, тому що там більше текстур, але щось я поки так. Ой, щось я заплуталася. Зараз, секунду. Цих своїх всіх. Ось. Матеріали кидаємо сюди і одразу сюди, щоб вони тут. Так, мерджу сюди нашу модель матеріалів, яка зазвичай зберігає нам дуже багато часу. Так, і кладемо це все сюди. Одразу зроблю тут UVW map на 1200. І, мабуть, поміняю тут дірт. Тут лежить ось такий, а мені хочеться такий плямочками, щоб він був. Добре. Угу. Добре, поміняла. Тепер я ставлю вікна. Добре. Такі вікна не дуже комфортні для редагування, ну нічого. Я зрозуміла ще, що я не зробила. Ось так.
Добре, вікно стоїть. Дуже дивне вікно. Воно, мабуть, коли я його приатачила, чи що. Ну, ладно. Зараз подивимось. Угу. Давайте груб зробимо. Це не проблема. Та що з тобою? Добре. Ми його подолали. Нажимаю Ctrl-S. Подивлюся, може ви щось питаєте? Нічого не питаєте. А мені б було цікавіше, якщо б питали. Але і так не дуже, звичайно, що страждаю. Мені доволі цікаво цей проєкт робити. Так. Тепер зробимо плинтус.
Зробили це для тіньової стелі. Потім будемо додавати. І ще мені потрібні скляні перегородини. Це гардероб у нас. Рифлене стекло. Ця класна. У мене модельки закінчилися. Ну, гаразд, потім подивимося. В онлайні точно не буду придбати. Так, скляні дверцята у нас там є. Давайте зараз зробимо підлогу. А потім вже я розберуся з дверима. Я ще не знаю, буде у нас одна підлога чи ні. Якщо хтось там здумає хейтити там через 3DD чи щось таке, будь ласка, цього не треба. По-перше, вони переїхали на Кіпр, вони там юридично знаходяться. По-друге, у мене там 2000 моделі, і я там їх качаю, завантажую, я вже про це казала. Так, 90 і зробимо, мабуть, 40, щось таке. Так, дякую за лайки. Я сподіваюся, що ви щось корисне з цього візьмете, а може і не корисно, просто проведете гарний час, подивитеся на дизайн, це щось, чи щось таке. Ну, як от я роблю прихований плінтус? От я зараз вагаюся, тому що, по-перше, його можна так робити кутом, такою штукою, а потім вже підіймати, точніше, або стінки підіймати над рівнем до нуля, або його. Або можна вирізати його, ну, тобто робити за допомогою бар. Ось так. І вже потім вирізати зі стін. Але я не впевнена, як я хочу зробити. Поки що лишу так. Якщо ми будемо вирізати, то треба посередині і взяти якесь середнє значення. Ну, тобто 40, якщо у нас 2 сантиметри, щоб воно заходило під стіну. Ну, для цього, звичайно, треба заатачити всі стіни. Наприклад, отак. Тут ми приберемо те, що нам не треба, щоб воно файно спрацювало. От, і можна подивитись, як воно спрацює. І що? І що?
пробулін. Ну, спрацювало, можна ще нижче оцю штуку опустити. Ось так. Тобто ми з неї вирізаємо ось це. Робимо пробулін, старт пікінг, і ми маємо такий виріз. Ну, саме, власне кажучи, прихований плінтус – це і є, такий кут. Я завжди це кажу. Накладаємо смуз, і у нас знову гарна геометрія. Добре. Ну, у нас тут скло трішки розірвало у архікаді. Ми просто закриємо цей пробіл і все. Добре. Окей. Так, тепер геометрія коректна. Роблю Ctrl-S. Давайте перенесемо сюди двері. Це я приберу. Флоргеном ми зробили ту штуку. Ну, я не знаю. Робити у ванній кімнаті дерев'яне покриття чи не дерев'яне. Подивимось. Поки що зробимо широкоформатний керамограніт за допомогою флоргену. Широкоформатний – це у нас 3200 на 1500. Прибираємо здвиг. Подивимось. Так, він якраз у нас гарно ліг. Добре. Поки що зробимо його білого кольору. На підлогу кладемо, якщо ви пам'ятаєте, ми робимо все-таки вибілений дуб. І саме його і будемо накладати. Але тут мені дещо розкладка оця не дуже подобається. Давайте взагалі здвиг оцей приберемо. Зробимо 3500, господи, 350. Ось таку. Угу. 350, ну і 2200. Буде гарно виглядати, думаю. Так, у прев'юері у нас, здається, що накладена одна текстура, але вона не одна, звичайно. А тепер, що я хочу? Я хочу поставити одразу гардеробну, подивитися, там скляні дверцята. With a natural light source. Та от я якраз і хочу там сонечко зробити. And I want to make the sunlight today. And usually in our projects we are using just natural light and artificial, just like the accent. Так. Це ми забираємо, це прибираємо, тому що мені там подобається більше гардеробна, там, де кутова. Ми звідси заберемо оці
штуки. Тут у нас архікад теж розірвав, коли я дерев'яні покриття робила. Ну, буває, що так малесенькі, тендесенькі стінки прорізають. Я зараз роблю скляну перегородку. Так. Так. Ну, ось так зробимо. А що це воно? Так. Можна, до речі, зробити тут складні двері такі. Тобто зробити ще перегородки отут, щоб вони зігзагом складалися до стінки. Хоча у нас тут двері. А може, оцю сторону? Ну, давайте так поки що полишимо. Так, і ще у нас тут буде стеля у районі ванної кімнати. Так як у нас тут буде вентиляція, там буде 250, давайте закладемо 300 мм від уровня чистової стелі. Так, вона тут поміщається. І у нас від сіля будуть йти решітки. Але мені от подобається, коли не такий глухий формат. Зараз це приберемо. А коли дещо облегчують цю штуку і ховають решітки ось тут. Тобто роблять таку нішу. Зараз покажу. Ось так.
вирізають з неї і вже решітку роблять отут. Нам, мабуть, 250 буде достатньо. Я не буду дуже великий тут перепад робити. Ось так. Угу. І робимо стелю знов білою. Мабуть, буде круто ось сюди його витягнути. Буде гарний такий кут. Ось так. Добре. Так. Я от знову думаю. Ні, нам, мабуть, все ж таки треба 350. 300. Тому що ми ще на 100 будемо робити опуск всієї стелі. Куди ми будемо вмонтовувати всі наші освітні прилади, там і все таке. Тому тут буде якраз оці 250. Так, і у зоні гардеробної ми теж зробимо вентиляцію, тому що вона там завжди потрібна. Так, і дублюємо основну стелю. Угу. Так, оці дверцята ми скопіюємо сюди. Поки що поставимо посередині, а далі буде видно. Так, я не зрозуміла, чого воно у нас нижче. А, ну так, ми ж її опустили. Це опустили, а дверцята не опустили і ще й скопіювали. Ну нічого, зараз поправимо. Вже майже все з геометрією. І будемо зараз ставити моделі і дивитися, що виходить. Добре. Ctrl-S. Зараз поставлю сюди гардеробну.
Ну, а ми вже годину. У ефірі. Это такая механическая работа, конечно же, потом можно будет поправлять. Але це завжди треба робити, звичайно. Окей, поки що так полишимо. Так, добре. Ставимо двері і ліжко.
Я чогось заміркувалася, тому що мені здається, що це буде не дуже комфортно, якщо ручка буде з цієї сторони. З точки зору коридору, так, воно якось так відчиняється сюди. Не дуже комфортно двері розташовані, я б так сказала. Може, краще було б, щоб вони з цієї сторони були. Давайте поки що полишимо, я подумаю над цим. Так, окей, Ctrl-S. І починаємо ставити моделі, потім я подивлюся на стелю. Такий мікс англійською, українською, російською. Не знаєш, як назвеш наступного разу, тому що все у голові путається. Яка згадується перша мова, такої пишеш. Угу. Ну що, гарно стало, я вважаю. Не таке низеньке. Так, зараз спробуємо. До речі, я от думаю, що оці двері краще б було, щоб вони роз'їжджалися у боки з внутрішньої частини. Тож ми їх здвинемо дещо ось так. Там буде рельса, по якій вони будуть їздити. Так, питань не бачу. Давайте спробуємо подивитись на косметичний столик. Шкода, що не можна музику ввімкати, коли стрімиш. Яку музику можна вмикати? Ніхто не скаже. Щось воно стало підторможувати, мабуть, через дві гардеробних ми зараз їх скриємо. Угу.
Зараз, секунду. Добре. Тож, що ми тут зупинилися? Ми намагаємося придумати, як розташувати цей стіл. І чи потрібен він нам? Я вважаю, що потрібен. Зараз подивимося, як він стане. Всім привіт! Це я стримлю на Ютубі, і щось мені прийшло на думку, що треба це і в Інстаграмі вимкнути. Звичайно, що в Ютубі буде комфортніше це подивитись, але мені щось стало скучно. Тому я вирішила в Інстаграм зайти. Може, будуть якісь питання, тому що музику вмикати не можна. А я тут, до речі, роботу роблю. І мені дещо хочеться побалакати, може, чи що. Робимо спальню з Pebble Project, який ми розпочали минулого тижня. Що тут тягнеться? Нічого не розумію. Що? Ну і що? Взагалі-то нам ця штука не потрібна. І сьогодні робимо дизайн, враховуючи те, що в нас вийшло. На планировці, на плануванні, чи як це? Так. Ось так зробимо. Я не знаю, може сюди підвинути. Ми подивимось трішки пізніше, тому що по дизайну тут, звичайно, що є питання ще. Може отак. Отак. Питання. Ну, от і скільки часу на ньому робиться рендер? Ну, от в мене Acer Ryzen 7 Nitro 5. Юра сказав, я в цьому взагалі не розбираюся, я просто у Юри завжди питаю, і він мені каже, та ти просто подивись, що на ньому написано. От я й дивлюсь. Acer Ryzen 7 Nitro 5. Картинки дуже по-різному йдуть. Якщо це... Та це навіть не залежить від помешкання, взагалі не залежить. Ну, може бути від 10 хвилин до 5 годин. Ось сьогодні я рендерила дуже велику таку кімнату з великою кількістю складних матеріалів, з fireplace, ну, з каміном, роздільною здатністю 3000 по великій стороні, і вона йшла до 3% шуму 5 годин. Але я вважаю, що це дуже гарний результат. Пробачте, в мене тут на штативі дещо рухається. Окей, що у нас тут? Давайте підвинемо
Я все ж таки хочу сьогодні подивитися, що з того вийде. Ось так. Оцю дерев'яну частину треба буде пустити за всім ліжком. Мені здається, що воно добре буде виглядати, таку комірку. Ось так. Тут в нас вже переходить. Угу. Ось тут прикольно буде зробити, я думаю, ось таку штуку. Зараз ми її зробимо. Тому що хочеться підкреслити ось цю радіальну. Звичайно, що вона у нас в дизайні центральна, тому треба її якось обіграти. Зробимо 20 товщиною, 1300, мабуть, за висотою. Там будемо дивитись, добре воно нам або ні. Давайте 900 все ж таки, тому що там гарні пропорції виходили. Ось саме як тут. Так, а це видалимо. І візьмемо дерево. Щось у мене злетіло, що ли. Дерев'яні покриття. Питання. Задавайте питання, не соромтеся. Я буду намагатися їх побачити. Так, обираю це, і я вже підготувала текстуру. Це модель матеріалів наша для швидкого використання без бібліотеки, там без нічого. І, звичайно, що на них дуже комфортно міняти та будь-які текстури. Так, це у нас ось ця текстура для нашого інспірейшну такого. Саме це ми сьогодні робимо. Так, я зараз оце все продублюю. Угу. І використаємо його для наших дерев'яних цих штук. Чого це вона у нас? Ну, тут трішки. Все, пішла наша полоска погуляти. Так.
my favorite bodies. You're welcome. Так. Трішки не зрозуміло, це одна картинка 5:1 рендериться, чи вся кімната у вас вийшла зарендерити? Зроблю маленький спойлер, де вона в мене збережена. Ні, не зроблю, я потім у сторіс покажу. Так, це одна велика кімната, вона там багато меблів, складне освітлення, а саме природні, дуже багато бликів, є такі складні матеріали. Я знову повторюю, що це 3000 на 2,5 до 3% шуму. Саме сьогодні вона йшла 5, але, наприклад, у мене інтер'єр, от я доробляла минулого тижня, теж 3000 за великою стороною горизонтальна роздільна здатність, і вона в мене йшла 30 хвилин. Я просто говорю вам наймаксимальніший показник, який ось я бачила. Нічого страшного, переписуйте. Це окей. Так, у мене з цим штативом, воно так теліпається, ви вибачте. Так. Hello, congratulations on your work. What program do you use? Is 3ds Max plus Corona Renderer? We use it. And love it very much. Окей, тут нам треба ще розгорнути нашу текстуру, щоб вона була поцікавіше. Так, і ось ми маємо таку штуку. Ось так. Добре. І, якщо говорити про те, як воно насправді буде виглядати у житті, то я вам скажу таке зараз. Я цю штуку продублюю. Чому? Тому що тут буде робитися штукатурка зверху на цією панелью, яка буде товщиною з товщину нашої MDF-панелі. Так, давайте ще на line накладемо Normalize Spline, щоб воно Normalize Spline. Угу. І що ти не хочеш працювати? Що тобі не то? Окей, можемо на Sweep Smooth накласти. Подивитись, як воно буде. Взагалі-то воно повинно працювати. Давайте спробуємо ще раз. А якщо оце видалити все, це одне не хоче. Дуже дивно. Ладно. Потім з нею розберусь. Що? І у нас буде штукатурка на товщину цієї панелі. Тому ми з нашої стіни, якщо це робити взагалі, як воно повинно бути, ми проблинемо оцю штукенцю і тоді вона у нас буде, як то кажуть, так, як повинно бути. Тоді ми можемо повернути туди нашу панель. Що я не продублювала?
Так. Ну. Так, видалилося, видалилося. Так, знову кладемо смуз. І потім вже нашу панельку ставимо на місце, тоді вона буде, ну, якось так вдавлена в нашу штуку цю, але треба свіп поміняти орієнтацію. Ось так, тепер вона у нашому етому, тільки отак. Так, тепер я б поклала сюди так, може я десь там audio change in Corona settings for maximum quality. It's the noise level. О, розкажіть трішки про себе. It's the noise level and denoising. You should switch on the high quality. Denoising. Ви рендерите кожну візуалізацію окремо чи всі разом. Одна візуалізація, скільки часу рендериться, хочу купувати собі ноутбук, не знаю який. Я вже відповіла на це питання. Ну, я вам кажу, від 10 хвилин, також на шум там 2-3%, до складних робіт це може бути і 2, і 3, і 5 годин, але взагалі-то стандартна інтер'єрна робота, горизонтальна роздільна здатність, це, ну, від 40 хвилин до 1 година 20 хвилин, десь так. Це шум 3-4%. Так. Если курс по 3D для уже работающих в этой блоге, то есть, переходите по ссылке. Ну да, если кто не в курсе, мы проводим обучение уже 2 года. Готуємо візуалізаторів до складних буднів. У нас раніше курси були російською і англійською мовою, зараз українською та англійською, і ми намагаємося перекласти на російську. Гадаємо, що до кінця цього тижня ми все ж таки це зробимо. Так, у нас є курс для підвищення рівня. Якщо ви зайдете у посилання у шапці профілю, там є посилання на підвищення рівня, а також є на курс з нуля. І можете його придбати та використовувати ще у, як це називається, у сторіс, закріплені сторіс, які оті. Там є фідбек від наших студентів, і якщо ви звернете увагу, у нас дуже багато саме робіт наших студентів викладено у профілі. Ми їх відмічаємо, звичайно, що мені не дуже подобається оця тумбочка, її б так скруглити прикольно. Взагалі-то геометрія у неї дуже класна, але ну, не підходить нам зараз. Тож, бачите, да, у нас така панель, вона вже замонтувалася туди, і там ще, якщо я не помиляюсь, було питання розповісти про себе. Ну, про себе. Я архітектор. Ця сторінка, яку ви дивитеся, ми з чоловіком ведемо вже
та я не знаю, з 14-го року, з 16-го року, так. З 16-го року. І ми архітектори за фахом. Закінчили у 2014 році нашу академію будівництва. І активно працюємо вже з 2016 року. Ну, саме створюємо проєкти, займаємося 3D-візуалізацією, робимо ремонти, коли нам дуже подобається результат, який вийшов. От. І що ми? Ну і 2 роки ще займаємося навчанням студентів. Нам це дуже подобається. Круто, коли отримують результат, дуже радіють. Взагалі, іноді такі роботи, от я чесно скажу, іноді приходять так роботи від студентів, це такий, господи, чому вони в нас навчаються? Ця робота краща, ніж моя. Так, чим любите займатися, крім роботи? Ну, я дуже люблю готувати, до речі. Багато готую, мені це дуже подобається. Ще, чесно скажу, люблю обставляти дім. Мені подобаються різні деталі, там дещо таке цікавеньке. Читати ми з Юрою дуже любимо. Це, мабуть, таке основне. Ну і малювати, звичайно, але от намалювати зараз чомусь зовсім не вистачає часу. І, чесно кажучи, маленька дитина, звичайно, що, ну, як маленька, я так кажу маленька, йому вже майже 7 років, але коли він бачить фарби, це, звичайно, мама, дай помалювати. Ну, а коли це акрил, я люблю малювати акрилом, ну, в мене нема поки що студії, і, звичайно, що ти такий, та ні, малий. Я не хочу потім меблі це все відтирати, тим паче, що воно не відтирається. От. І, ну, поки що з цим стоп. Так, скільки стоїть ваша робота? Що саме? Дизайн помешкання, от саме зараз я роблю дизайн. Дизайн помешкання з документацією робочою, зі всіми кресленнями, там, оце все коштує $30 квадратний метр. Туди входять всі рекомендації щодо матеріалів, меблів, освітлення, ну, тобто все-все-все. До креслень, звичайно, що теж входить все, що потрібно, від плінтусу до специфікації дверей, все-все. Ми робимо і англійською, і російською. Якщо ви говорите про що ми там, 3D-візуалізацію, якщо говоримо про 3D-візуалізацію, то що у нас? Ну, це або $14 квадратний метр, або ми картинки робимо від $200-300 без дизайну. З дизайном це, звичайно, що інші. Але можете написати в Директ, ми можемо детально поспілкуватись на цю тему. Спланована кухня, наприклад, 3D скільки. Ну, 3D без технічного завдання це $14 квадратний метр. Якщо дизайн наш, то це буде $20-22 квадратний метр, але ну, як спланована кухня, там все одно треба дивитись. Якщо воно зроблено до уму, то, звичайно, що ми можемо за це взятися. Якщо там не дуже коректно все, я не впевнена, що ми
будемо спроможні за таке взятися, тому що хочеться якийсь грамотний продукт робити. Ми дуже багато уваги вкладаємо у ергономіку. Так, де у нас тут? Тому для нас дуже важливо, щоб все було зроблено окей. Зараз я роблю таку імітацію тумби. Звичайно, що ми, якщо ви її захочете потім відкрити, ви повинні все це відмоделювати, але я не буду нічого відчиняти, тож це така тумба собі і тумба. Зроблю її дерев'яною і все. Які книги читати, яка улюблена? В мене улюблена, я дуже така по містиці дама. Мені подобається все ще таке від лайтової містики до дуже містики, скажімо так. Моя улюблена книга – це Харукі Муракамі «Норвежський ліс». Читала її російською, тому і кажу про російську. Ось. І от все, що з цим пов'язано. Дуже люблю Харукі Муракамі. Гоголя дуже полюбляю. Щось у мене тут безшовність зникла. Я її потім поправлю. От в фотошопчику або в онлайні. Так, що ще читаю? Мабуть, то Кінг і Муракамі. Це одне з моїх улюблених. Я завжди там від однієї до іншої пригаю. Частенько перечитую всі ці речі. Так, і ще дуже мені подобається екзистенціальна література, різноманітна. Мені от з останнього там, звичайно, що це трансерфінг реальності. До речі, дуже раджу його почитати, якщо хтось не читав. Це все ж таки дуже така книга, яка, на мій погляд, дуже схожа на реальність. Тому що які в нас думки, така і наша реальність, і там саме про те. Ще Садхгуру називається, як же воно там називається? Внутрішня інженерія. Я теж російською читала. Він там теж багато каже саме про стиль життя, як воно все працює, там, і так далі. Так, це нам треба ще сюди задвинути. Я думаю, що там не так. І м'яку панель прибрати. Може, ви щось порадите. І я дуже багато там по саме розвитку читала літератури, звичайно, що це таке. Всякі там про високоефективних людей, ви розумієте. Раніше намагалася ще там якось тем-менеджментом якимось там займатися, але зрозуміло, що це не про нас, не про нашу професію. Мені дуже важко дається оця вся тема. Так, я не знаю, це ХП Узголів'я. Окей воно чи не окей. Потім будемо дивитись. Його якось то хочеться більше, що ли, зробити, або всю цю стінку зробити у тканині.
Ну, оця дерев'яна панель мені дуже подобається. А що в мене там такі підвісні подушки були? Може, одну таку зробити на таких кожаних петлях? Кожаних петлях. Ну, подивимось. Мабуть, сьогодні до санвузла не перейду. У мене такий настрій поспілкуватися, тому я дуже спокійно все роблю. Нікуди не поспішаю. Так. Можна ще питання? Я тут намагаюся зробити інтер'єр. Сподіваюся, що вийде. Ну, от якось це взагалі, я не знаю, може таку многослойну історію зробити. Зараз я це від детач зроблю. І ось так якось. Щоб не заходити на оцей. І так якось. Тут така лампа гарна. І ще я там завантажила нові лампи. Я не знаю, вони такі великі, але мені вони так сподобалися. Це ось ця штука. Вони такі круті. Ну, вважаю, що буде гарно виглядати, але я не впевнена, мені хочеться її якось так ось так от зробити. Там є і кулька, і такий дирижабль. От зараз буду її приміряти. Мабуть, стрім будемо продовжувати ще завтра. Не знаю, о котрій годині це буде, але будемо виходити. Так, March Pebble. Так. Ось люстра. Про що мріяли в дитинстві? Що з цього можливо здійснилось? От про що я мріяла в дитинстві? Ну, якщо так коротко сказати про те, що я робила, моя улюблена гра була у дитинстві це
У школу гратися. Я завжди всіх намагалася навчити там щось робити. Я всіх всаджувала, все там то англійською навчала, то ми там щось читали, то там щось робили. І от я всіх там щось навчала. А про що я мріяла? Ну, якщо коротко, щоб було зовсім зрозуміло про мене, то я кожні 2 тижні вдома робила перестановку меблів. От мама приходила, ну, а кожні 2 тижні було інше розташування. Ну, там у нашій з сестрою кімнаті або у гостині. Ну, звичайно, там ще основні меблі залишалися, але я могла там телевізор, журнальний стіл, там все, диван, кресла, ми все це передвигали, тому що я завжди хотіла якийсь новий простір зробити. Ну, дуже добре, що мене мама ніколи не сварила за це, їй подобалося, що я таке роблю. Але у нас так було, там середина дня, я, Лена, пішли, все переставляти, я придумала, давай. Тож у нас у спальні, ну я не знаю, скільки разів ми там все перевлаштовували, чесно, дуже багато. І мені це дуже подобалось. Про що конкретно мріяла? Я чесно не знаю. Я хотіла займатися якоюсь творчістю, тому що я ходила на малювання, на музику, мені це дуже подобалося. Ось бачите, ну така кулька. Мені здається, прикольно. Так, якщо в неї там, ну, ми такий матеріал зробимо в будь-якому разі. От прям подобається. А оцю штуку можна буде над ванною, мабуть, повісити ось так. Не знаю, наскільки це буде окей. Дякую за питання. Мені дуже приємно це почитати. Ну, може, вона тут і не дуже. У нас тут простору не так багато, хоча вона мені дуже подобається. Може, ми її потім над обідньою зоною тут розмістимо. Ось десь тут буде так гарно. Дуже гарно. Добре. У мене ще там настільні лампи дуже круті є. Я не знаю, використаю сьогодні чи ні. Взагалі-то, чесно кажучи, от здійснилося чи не здійснилося. Ну, мабуть, здійснилося. Що здійснилося? Я, точніше, почала, мабуть, мріяти десь там з років 20. Зараз поясню чому. Тому що, де я навчалася, раніше ми жили у Донецьку, і я, ну як, коли я думала, куди я потраплю після школи, у мене було декілька варіантів, і один з них був архітектура або перекладач англійсько-німецької мови. Ну, мовами я почала займатися з 2 класу, а от малювати з якого? З 6-го, мабуть. От, і я подумала, що у мене там більше досвіду, і що я краще буду там себе почувати, і пішла на перекладача. Але коли я туди прийшла, я зрозуміла, що ну то взагалі ну, мені просто не цікаво. Просто не цікаво і все. Так, я пофіг поставлю, а то я кручу. І що треба щось з цим робити. Але я вирішила завершити все ж таки 4 роки, і от коли я на 4-му році я навчалася у Донецькому національному університеті, я вирішила, що я не можу чекати, і що я більше не буду на цю тему розмірковувати, мені треба освіту саме. Я взагалі-то хотіла займатися дизайном інтер'єру, але тоді курсу взагалі ніякого не було, такого, щоб він дійсно давав якісь, ну, я не знаю, знання якісні.
І я зрозуміла, що мені треба йти на архітектора. Довго вагалася, тому що розуміла, що на архітектурі немає заочного відділення, і треба було йти на денну форму. Ну, а я вже 4 роки відбабахала, і мені не дуже хотілося. Але дуже хотілося займатися дизайном інтер'єру. Тому я вирішила, що я все ж таки піду. І не пожаліла. Мені дуже подобалося. Там насамперед дуже багато знань щодо образотворчого мистецтва. Ну, тобто, це і скульптура, це і живопис, це і графіка, і це, мабуть, найголовніше те, що дає вищий заклад навчальний. І я б все-таки, якщо у вас є час, та ви дуже така завзята людина, яка не боїться ніяких перепонів, я б вам радила все ж таки піти на архітектора, на архітектуру, тому що це дає дуже круті знання. Навчалася я у Донбаській академії будівництва на спеціальності архітектура цивільних та житлових споруд. Мені дуже подобалось, у нас були дуже круті викладачі. Ну, взагалі-то якось так. Курси я на той момент шукала, але чесно скажу, я на одні приходила, мені там взагалі нічого не дали, але я вже практикувала тоді і хотіла вивчити 3D Max, але курсів теж тоді не було по 3D Max, і я тоді робила ще ручні такі ескізи, робила всі планування від руки. Це було дуже-дуже-дуже складно. А потім вже, коли з Юрою ми почали всю цю історію, до речі, у нас КФЦ Кукушкін Family Studio, тобто ми, як то кажуть, таке суспільство, скажімо так, сімейного формату. От. І, ну що, воно от сюди буде відкриватися, да? Давайте, мабуть, підвинемо. Буде дещо несиметрично, але буде комфортно. Можливо, ця штука буде складатися отак гармошкою вправо. Так? От за ручку сюди взяли, і воно так тик-тик-тик-тик-тик і склалося на цю стіночку. І буде дуже добре і комфортно всім. От, і що? Що ще вам сказати? Ну і Юра мене навчив 3D. А 2 роки тому я думала, чим би ще зайнятися, тому що хотілося якось як це? Різноманітне, так? Будні зробити різноманітними. І я згадала там, як ви знаєте, різні там тренінги, там, що ви робили в дитинстві, чим ви там займалися, згадайте. Ну, завжди я малювала, читала книги, пішла на курси письменника. Мені сподобалося, але я зрозуміла, що це буде забирати дуже багато часу. І у мене зараз трішки інші плани. Я маю на увазі, що треба ще чогось досягнути у сфері дизайну. От, але згадала, що я люблю навчати людей. І у мене це гарно виходить. Тому що наші перші архітектори, які з нами працювали, це хлопці та дівчата, які навчалися з нами на архітектурі, і ми їх навчили робити креслення, і вони досі працюють. До речі, у дуже таких, ви знаєте, ці фірми, от, тому що їм закрутилося більшого ім'я, як так сказати. Я це розумію, нічого тут такого немає. І я згадала, що я люблю навчати, і саме тому виникли курси з 3D-візуалізації, все дуже гармонійно у цьому плані.
Ну і я дуже комфортно себе в цьому почуваю. Мені дуже подобається систематизувати матеріал. Ем, Подобається, коли люди їм дуже успішно користуються. І ось така історія з нашої школи. Так що я вважаю, що все, про що я мріяла, відбувається саме зараз. Не соромтеся, задавайте питання. Так. Я хочу темне скло, мабуть, на наші оці штуки. Угу. Ну, камеру я все ж таки сьогодні трішки поставлю. Мені дуже цікаво, що тут буде. Тому я так підкручу. І сьогодні вже було питання стосовно освітлення натурального. Ну, тобто, мені зараз хочеться усього сонячного, звичайно. Так, що у нас тут? Що з матеріалом? Що трапилося? Раби, блекмат. Що це за скло таке на моделі? От мені дуже цікаво. Ні, от мені ще цікаво, навіщо таке продавати? Якщо у вас навіть не стоїть там елементарні там матеріали. Напишіть, хто звідкіля, мені дуже цікаво, хто зараз дивиться. Чого це ви дивитеся 3D-візуалізацію о 9 годині? О 9 годині. Я малюю зараз, розмальовую прапор для тата. Передавайте вам, точніше через вас, нашу дякуємо. Київ, Луцьк. Круто. Ми в Одесі. У нас дуже щільний такий вітер. Весь тиждень минулий і цей тиждень. Running on the ground. Круто. ASMR sounds, yes. You know, I even had a soundless mouth, but I have changed it to the sound one because I really love this sound, and it's very unusual when you don't hear it even on the record. So I understand you. Так, всім привіт, хто приєднується. Я тут намагаюся робити візуалізацію. Зараз вже буду ставити камеру, тому що я вже 2 години онлайн і, вочевидь, розмовляти мені більш подобається, ніж зараз 3D-візуалізацію робити. Я шуткую. Просто воно більш повільно йде. Десь тут моє дзеркало, тут. Ні, не тут. Ось. І тому
Я повернуся ще завтра з прямим ефіром, тож давайте ще кілька питань і я піду капати ніс маленькій дитині 7-річній. А от про що мрію? Мені сподобалося питання, тому що про що мрію? Я завжди мріяла про те, щоб в мене була студія для малювання. І мабуть, чого я прагну дуже-дуже, мені хочеться просто студію з видом на океан, малювати, пачкатися у фарбах. Мені це дуже подобається. І мені подобається створювати великі картини, тому вдома це взагалі не дуже комфортно. Так, я спробую зараз світло. І, мабуть, я до цього трішки йду. Я в плані студії. Писати книжки, писати картини, створювати будинки. Коли це... Так, ось створювати будинки – це теж, мабуть, моя мрія. Тому що архітектура, вона, незважаючи на те, що я пішла навчатися спочатку на дизайн інтер'єру, це була саме мета. Я маю сказати, що мене просто підкорила архітектура, тому що це зовсім окремий вид мистецтва. У мене дуже круто виходило те все робити, але я пішла отак до інтер'єру. Але мої друзі, які залишилися у архітектурі, до речі, таких не дуже багато, тому що не кожен хоче брати на себе таку відповідальність. Вони навпаки кажуть, та як ви ті інтер'єри робите? Це ж така кропотлива робота, господи, оце все там. Вони мислять зовсім іншими масштабами, зовсім іншими формами. Це просто якісь такі дуже великі об'єми, і вони не розуміють, як то оцю розетку, де її там поставити, отак, щоб воно, це їх, як це? Irritating, як це українською, роздражає їх дуже, коли ці всі деталі треба продумувати. І вони кажуть, так, що, от на що? Але я все ж таки архітектури хочу робити. Мені дуже подобається. Ми зараз ще розробляємо курс з екстер'єрної візуалізації, тому що ми екстер'єри то робимо, але зазвичай клієнти не хочуть, щоб ми це викладали, тому що у них свої сайти, і зазвичай це якісь забудівники, і вони хочуть, щоб їх контент був унікальним, а для того, щоб він був унікальним, треба, щоб він публікувався тільки на одному якомусь ресурсі. Ось. Тому ось такі справи. Ми їх робимо, але ми їх не можемо викладати. І зараз ми для портфоліо робимо саме свої там якісь будівлі, які нам подобаються. Вже перший готовий, я скоро його покажу. Я думаю, що ви будете в захваті. Екстер'єр робив Юра, я робила дизайн, він робив оточення, дизайн ландшафту. Вийшло круто, я по такому будинку жила. Так, сонце ми будемо розміщати десь тут. Я не буду поки що штори якісь ставити. Ми подивимось, як воно просто буде зараз виглядати. Somebody asked me to make
the natural light without artificial. I will switch off these lights, and we have here only natural lights. Також зараз перевірю оце. Цікаво на цю. Яка теж дуже дивно виглядає. Ну, мені навіть цікаво, як воно буде світити. Зараз подивимось. Все там начебто добре зроблено. Фон я теж поки що не буду ставити, у нас буде тільки natural light, so to say. Це теж перевіряємо. А чому воно так дивно себе поводить? Fabrics. Oh, very nice. А куди поділася моя оця? Що? Не зрозуміла. Вона ж була. Так, секунду. І що? Дуже дивно, чомно. Окей, давайте пробувати, а то я вже втомилася трішки. Unhide Selected. Добре, потім ще зробимо тіньовий профіль. Зараз спробуємо одразу. Прорізалося. Все. Я вмикаю Fast Rendering. Угу. Так, ще питання. Всім привіт. Я тут розважаю суспільство рендером. Так, що у нас тут є? Ну і ми одразу дивимось на frame buffer. Так, ну вже таке закатне, сонечко таке, вечір. До речі, гарно виглядає. Це у нас ото 4. Давайте 10 зробимо. Ні, воно якесь таке кволе. Давайте отак зробимо. Так, і трішки його переробимо. А ще краще поки що вимкнемо. Так, і ось цю. А це що, не вона, да?
Це у нас за цим, за дзеркалом. Угу. Так, добре. У нас така бульбашка гарна. Гарна. І це у нас експозиція ніяк ще не відкоригована, нічого, власне кажучи, ще не відкориговане. Ну, ось така історія. Можемо зробити менше це сонце. Так. Дуже гарна температура. Так, так, так. Як ви виставляєте світло? Ну, заздалегідь можу сказати, що це завжди Corona Sky. Власне, Corona Sky. І це може бути сонце. Ну, я ж кажу, мені зараз хочеться робити роботи з сонцем, тому що мені не вистачає цього. Я зараз прибираю рефлекшени всі ці, щоб на стелю нанести, тому що стеля, вона завжди повинна бути такою гладенькою, якщо тільки у вас це не задумано дизайном, щоб там була штукатурка. Так, зараз передивлюся, хто тут що пише. Any architect here to design a project in Italy? What do you mean about architects? You can write us to direct, or maybe somebody will write you. Який ноут рекомендуєте для роботи? Я вже казала, у мене Acer Ryzen 7 Nitro 5, але з цієї ж серії зараз є більш потужні, тож можете обирати з них. Ось отак будуть глибші тіні. Ну, звичайно, що ми потім все попрорізаємо. Ну, мені здається, дуже гарно. Давайте ще подивимося якісь ракурси такі. Ну, таке сонце у нас палюче, можна його ще менше зробити. Так. Сонце більше зробити з розміром. Такий гарний вечір вийшов. Дуже гарно. Так, таке м'яке сонце мені подобається. Добре, будемо завершувати. Завтра перейдемо до санвузла. Так, hey, I'll be studying interior architect soon. What laptop do you recommend me to buy? Is the series from Acer Ryzen 7 Nitro 5. They will have more powerful, so to say, laptops.
Thank you for 10%. And you can buy from this series. Я маю на увазі, якщо світло з лампи, як знаєте, яка потужність і температура має бути. Ну, це приходить з досвідом, але, ну, дивіться, для того, щоб від чогось відштовхнутись, ви можете поставити одразу у люменах інтенсивність там 5-6 тисяч, температура, якщо ви хочете тепленьке щось, це 3200-4 тисячі температура у кельвінах. І тоді ви можете зрозуміти, яка інтенсивність вам потрібна. Якщо 5000, там 5-6 це дуже багато, то, звичайно, ви там пропорційно зменшуєте. Але ну, це все з досвідом. Просто робіть багато. Окей, thank you for replying, not at all. Добре, друзі, я задоволена результатом. Мені все ж таки сподобалося, як ця гусина лапка виглядає у інтер'єрі. Воно якось так і не нав'язливо, але одночасно дуже, ну як, підкреслює акцент у інтер'єрі. Я ще хочу з цим світлом. Ну і воно ж таке вечірне тут теж помінялося. Ось воно дуже так стримане. І ще одну камеру поставимо з видом на нашу ванну кімнату. Якось так. Там ми ще не міняли нічого. Я маю на увазі матеріали, там усе це. Так, воно у нас закрите. Та ще й не до підлоги. Оце все. У нас же там господи, плінтус. Ну, потім будемо розбиратись, додавати. Я тут, мабуть, прозоре зроблю. Просто хочу подивитися, як там падає світло. Так, ще раз нагадую, хто там питав про навчання, ви можете переходити за посиланням у профілі. Проводьте ще, будь ласка. Так, я теж отримала задоволення. Тепер розумію, що цей формат мені дуже підходить. Працюємо ми багато чого робимо. Я не хочу ніяку інтригу з того робити, там, з якогось анонсу проєктів, і у нас нічого немає секретного, тому будемо робити. Якщо вам хочеться якихось послідовних, так, ні. Якщо вам хочеться якихось послідовних знань, то ж я кажу, краще покупайте курс, ми там все показуємо, розказуємо дуже конкретно. Чому ти не хочеш? Угу. Ось таке світло, прикольне. Ну що ж, буде гарно. Ну, мені не терпиться подивитись на ту ванну. Ну, не терпиться мені. Прикольно ця волна буде виглядати. Так, гарно. Ми її зробимо в такому бетоні. І, мабуть, що чорна сантехніка буде.
Ось, і тут ви бачите, якщо при такому вечірньому освітленні, то тут вже потрібно акцентне світло. Ми можемо тут зробити ще якесь, як це? Штучне освітлення, звичайно, тому що воно тут потрібно. Ось така історія. І якщо нам не вистачає трішки сонця саме у цьому варіанті, тут ми можемо вже поставити якусь таку історію. Я думаю, що таке? А ми на цьому ж вікні не поміняли скло. Там взагалі все вимкнено. Я думаю, такого бути не може. Так, це ми вимкнули і зараз поміняємо матеріал. От вже я не можу. Ну хто такі робить ото вікна? Я не розумію. Теж мені моделери, блин. Так. І тут вже світліше, звичайно. І якщо ми так от зробимо. Так, давайте розбиратися. Зараз Ctrl-S. Всім привіт. Ми вже закінчуємо ефір, мабуть, півгодини. А я все ніяк не можу закінчити з цією ванною. Мене бісить це вікно. Я не розумію, що таке, що з ним трапилося. Чому воно так погано світить? Зараз перевіримо гізмо. В ту сторону. Воно не в ту сторону. Я думаю, що таке? Так, ось тепер світить. Ось якщо вам не вистачає одного сонця, ви можете додаткове освітлення поставити отут. І буде гарно виглядати. От воно красиво, коли не все таке жовте. От воно класно, акцентно стоїть. Мені все ж таки хочеться, щоб вона залишилася сама по собі така. Не так красиво, як я думала. З цього боку. Так, але якщо так розгорнути, все одно не так красиво. Хоча
Хоча, може, і красиво. Ось ця хвиля. Ну що, найс. Так, що, хлопці та дівчатка, все, завершую на сьогодні. Далі будемо продовжувати вже завтра. Дивитися, до якого результату ми прийдемо. Так, звичайно, вона практична, тому що це, якщо з такого матеріалу лити, це бетон, він дуже, як це, міцний, його дуже важко там якось подряпати, чи відшкрябати, чи там ще щось. У нього 1000 мільйон пропіток, там, щоб воно там не протікало, нічого з ним не сталося, щоб колір не втратився. Так, звичайно. Якщо ви вважаєте, маєте на увазі форму, то, ну що, як по мені, так краще щось кругленьке мити, ніж квадратне, якщо з точки зору практики, але я люблю і те, і те. Куди всі баночки вставити? Та це ж тільки ми дивимося, просто я світло хотіла подивитися. Там потім всі полички, вся ця історія, це можна буде зробити. До речі, тут, скоріш за все, буде такий приставний столик. А ще я хотіла тут врізати полички ось такі, якщо подивитись зверху. Ось тут є простір такий між холом та ось цими хвилястими штуками. І ось тут іде стінка отак. Ось це можна все використати для того, щоб ставити ці всі баночки, тож тут буде така прорізь. Добре, хлопці та дівчатка, дякую, що прийшли. Щоб мені не забути тут все це завершити. Без использования Photoshop получится сделать красивые реалистичные рендеры. Ну, я думаю, вы уже увидели. Євгенія Маркос, буде ли запись? Так, буде запис. Чому ні? На Ютубі взагалі щось якось так дуже мало людей. А ще я бачила, що реєструвалися у особистому кабінеті, реєструвалися ще 2 роки тому, але й не заходили там рік вже, і, мабуть, вже забили всі свої логіни. І, мабуть, навіть не бачила ті посилання. Ну, взагалі-то це не комерційна така історія сьогодні у нас. Це просто така хаус-паті, скажімо. Так, всім привіт. І справи. Все, більше не бачу питань. Дякую всім, що прийшли, подивилися. Результат у нас ось такий. Я, мабуть, заскріню. Ну, телефон взагалі-то не передає ото світло, яке там вийшло. Заскріню викладу. Завтра буду допрацьовувати деталі. Там все, що стосується, як це, неприроднього світла, вбудованого світла, всіх підсвіток, всіх тих штук, які потрібні, починаючи з поличок, там, всі ті всі діла. Тож, сподіваюся, що трішки вас розважила. І бажаю всім гарного вечора. Всюди зараз все зберегу. Тож, бай-бай. Пока-пока.